Ми живемо всі разом! Ті, хто жив в такій великій сім'ї, ніколи не поміть як це. А й справді, як вам живеться в такій великій родині? Нам не скучно. Нам круто. Дуже весело. Як в комуналці. Як в дурдомі. Верески, крики. Заклинює пластинка, і вони тупо бігають туди-сюди. А туалет – це взагалі віддільний вопрос. Ви ходите! Туалет готов! Ви чого там два дня будете сидіти, блін? Хто раніше встав, того й унітаз. Занято. Быстрее давай, потому что я тебе наваляю. И все бьются, кто первый. У нас дома мини-садик. Девочки, ну не балуйтесь, або ви двері ті вивалите. Класно жити в такой большой семье. Посуду не мою, кушать не готовлю, нахрен мне надо. Давай, давай. Потому что... Роботу розподіляється на других, тебе можуть не замітити, можна тихенько увильнути. Тож усім дитячим садком без перерви та вихідних опікуються мами. Щоб прокормити нашу сім'ю, більша частина нашої життя проходить у плити. От такі два пакети, наприклад, треба, щоб сісти, пообідати. Голубці, або то перець, або то котлети. Можемо кілограма два фарша використовувати. Вареники 250 штук. Минимум 10 литров борща. Если это, например, пюре или там тушеная картошка, килограмм 5 как минимум. Рука затерпает, когда картошку чистишь. Детки, завтракать! Обед приготовили. Едем кушать! Ой, готовка ужина. Едем! Але окрім малих, тричі на день просять їсти і старші. Алло! Когда мы будем кушать уже? Если сказал, значит, баба должен делать. Так что давай быстрее. Должен быть все по времени. Кушать, кушать, кушать! Привет! У нас є свій костяк. Це мій кум Юрко. Юра у нас спецтехнік по рибалці. Він складає удочки, пакує лодки. А це наш Серий. Серега Огород. Серега у нас завгост. Всім привіт! Серий Сольки. Серый принеси. Серый туда. Серый сюда. Красавчик. Это наш кабасер. Он такой же самый, как этот злой заяц. В душе злой, а снаружи добрый. Он мой зам. Он знает, кто, где, куда и как. А это Паша Гризли. Паша у нас как телохранитель. Классный пацан. И только один член холостяцкого клуба вольный. Короче, Макс Зубенко. Единственный неповторимый остался холостый. Решта втікають сюди від своїх дружин. Ми от іменно тікаємо від баб, щоб тупо тусовка була чоловіча. Ми можемо ходити собі, як то кажуть, отак, знаєш, сів. Ноздрі бульби там кидати. Взяв пиво, випив, одрижку зробив, красота, понімаєш? О. У нас лівчики на люстрах не висять, і п'яні баби під ступеньками не валяються. Чисто голі мужики. Ні, ну ви це вичеркніть. Дружина Ліля може потрапити в холостяцький клуб лише як прибиральниця. Куча посуди остається завжди немита і грязна. Я завжди бурчу, але я становлюсь і мою. Це взагалі, скільки можна пити, жрати? В літнє час... Когда рыбалка полным ходом, червяки у нас с холодильника не выбывают и опарыши. Вы
Посмотри, фу, Юра, иди убирай! Юра! Ты приехала что? Посмотреть, убрать порядки? Ну ты сделай полезное дело. Пацаны будут приходить и говорить, что у тебя за жена засранка. Это как ведро помоев на тебя вылили. Я ж тебе не домработница. Короче, и не дома уборщица. Можешь командовать, рассказать. Тут вообще бабское царство запрещено. Есть феминистки, які за права женщин борються. А є мужикісти, які борються за права мужиків. І за які ж такі права ви боретесь, Юрко? Статут, в якому все прописано. Де, коли і як ми відпочиваємо. Понеділок. Планируємо, як прожити цей тиждень. Реально прожити, а не як серія миші пробіжати під бордюрчиком. Це глупость, тому що треба розвиватися, треба працювати. Вівторок. Законна рибалка. Ну що, риба є? Є, у нас є, а у вас? Середа – це Лас-Вегас. Іграємо в картішечки. Чистий четвер. Мы будем проводить девушке уход, правильное, грамотное очищение поэтапное, увлажнение, питание, потом сделаем масочку. Я могу только колесо на фуре открутить. Це Что вы со мной делаете, люди? Михаил, я думаю, нам пора пригласить нашу модель. Ну, давайте. Михаил. Валентина. Очень приятно. Взаимно. Глянув я на неї і думаю, що ж тобі, сонечко, це на лиці делать там, если що. Там же штукатурки, три відра шпакльовки. Ви не переживайте, так як у вас нет спеціального образування, я буду з вами в тандемі помогать, розказувати і контролювати. Перехрестився, думаю, ну ладно, раз. Такий у нас балет намічається, то давайте танцювати разом. Ми зараз беремо очищающее средство і тепер м'якими масажними движеннями вот таким вот образом наносите на лицо, щоб равномірно розподілити. Руки трохи мандражить. Блін, ну реально думаю, зараз глаз виковирю, ну нахрена мені це треба? У вас травми були? Ні, зараз будуть, розумієш, вот это, з этого цикла. Що робити? Вот так, як я проводити масажні движення, м'яко. Оце прям масажне движення і м'яко, оце мене прям і пугає, от я чесно скажу. Боюсь повредити. Челюсть? Та все. Ну а куди ж моїми ручками, то та ще й по лицу, да? Я ж ну, можу так розм'яти, що там і переносиці не останеться у людини. Большой пальчик вверх приподнімите. Да. Ага. Видите, какие приятные сразу? Другое дело. Этот на височек заводите. Ага. Михаил Дальнобойщик, гайки на 32 крути. Зараз він тобі сделает прекрасный массаж лица. Пісня «Жінка на городі». У мене є духовий оркестр. Називається наша група «Дощ». Одного разу жінки були на городі. Ми з кумом тарак-тарак созвонилися, кажу, давай пограємо їм. Давай, почали грати, почався дощ. І так і пішло. Що? Давай. Кум Ваня грає на бубані, на такому здоровенному. Зять Славик грає на гармошці, Саня грає на альфі, я на тенорі. Прощання слов'янки. Молодці, в цей раз лучше вже. Дуємо і дуємо собі. Лише би нічого не робити. Короче, Лер, є новий бізнес равлики. Які равлики? Це вже, мабуть, був пік всіх ідей. Равлики, я тобі об'ясняю. Короче, слухай мене. Я там чув, парняга на базарі розказував. Кіло равликів 400 гривень. Ікра там взагалі сумасшедші гроші в доларах. В євро, долари зараз вже, євро. Угу. Там же ж, виходить, зразу три направлення. Ікра, білок і слизь, оцю, що вони то слизяться. І, коротше, можна навіть одразу робити присоски і маски. У Лєри там дівчатки ходять на фітнес, їм вона предложить оцю слизь. І хай собі мазюкають, омолажують лице там.
Дурень думкою багатіє, а Руслан своїми бізнес-ідеями. Щас я точно узнаю, як ними треба займатися, що по чому. Дзвоню до цього чувака. Ти вже не вздумай. Це ж я реально стараюся все для сім'ї. Понімаєш, це ж не для себе тільки. Пробіглася, собрала ікру, собрала цю слизь і все. Алло. Да? Добрий день. А ну скажіть, будь ласка, як вас звати? Сергій звати. Сережа, я Руслан. Я ваш колега, я теж бізнесмен. Дуже приємно. Думаю, піду точню. Хай людина мені розкаже, як воно там і що. Підскажіть мені, будь ласка, це вигідний бізнес чи ні? Так, да, дуже вигідний. Мені сказав друг, просто там мінімальні затрати, а підйом там кіло равликів чуть ли не по 400 гривень, і говорять, їх розривають просто. Це правда? Він мені розказує, там реально крутий підйом. Їх можна прямо на городі висипав. Кретний чувак. Чуєш? Говорив, водичку поприскали, мабуть. Да-да-да. І ти пристав, як ним не займатися. Я дуже хочу цих равликів. Супер, ну я вам советую начать со следующего года. Ні-ні-ні-ні-ні, надо прямо сейчас уже ці равлики. Можете мені їх привезти, пожалуйста, додому з доставкою? Сколько вам кілограм? Дивіться, зараз у мене на даний момент 1000 рублів є. Ви привезете мені на 1000? Трошки додавити привезем. Скільки треба додавити? Ну, 1300. 1300? Везіть. Прямо зараз ви вже вивезете їх? Ні, послезавтра. Все, сохраніть, пожалуйста, мій номер. У мене номер простий. Я вас завтра ближче до обіду наберу. Я поспілкуюся ще з дружиною, підготовлю її. І ми будемо починати новий бізнес. Все. Окей. Спасибо велике вам. Я буду мільйонером. Равликів в житті моїй тільки не вистачало. Равлики дайте мене піднімуть. Все, я вже себе бачу в равликовому бізнесі. Руся – равликовий магнат. L200 в багажнику теж будуть прямо розводитися равлики. Уже будемо L200 брати. Там равлики собі будуть розводитися, як в теплиці. Зразу ікру мітають. Ми поки їдемо на Київ, вони вже ікру намітали. Ти зразу там її шкребла. Ми в долярах забрали, у євріках. Ти чула скільки? Штука. Коротше, я вже так посчитав, то там вихлоп йо-майо. Я прямо у мене такий щиток. Дурень, і Еверест, і Еверест, і L200. Мені кажеться, що я мало. Навірно, будемо брати вертольота. Представляй. Бабла лопатою. Мені треба вже думати, куди я буду гроші собирати. Успокойся, Руслан, які равлики? У мене равлики, я весь все в равликах. Все, треба шукати гроші. Чим більше равликів, тим більше ікри. Плюс за газ треба заплатити, онотолог, а він равликів купляє. Піде спожичиш? Не піду я нікуди позичати, ніяких равликів я не буду глядіти. У мене завтра должен кліп вийти. Давайте, блін, соберемося, все. Діана, пожалуйста. Да я знімаю. Успокоїв їх, проставив по своїх містах. Давайте, кажу, работаємо всі. У мене є ще кое-який реквізит. Долари на шеї, кастети на руках. Я Русланів. Я там і ржала, як він балакав. Він що, йолка? Яркость придать. Фурор, щоб був. Ву-ву, Русланіус. Зуби, щоб все блестіло. Хліб, це ж хліб. Зараз зробимо. На ура. Собрався з силами. Здихнув. Движення з голови вилетіло. Я пішов імпровізацію. Стала так, почав танцювати, війшов в азарт. Кайф! Адреналін ще. Опа-опа! Такий двіж був, що, блін, і ці долари відпадали, блін, на пол трясся, що і зуби на пол полетіли. Все класно, думаєш, треба ж себе ж приодіти нормально, щоб вже був красавчик. Кажу жінки, Оля, в чому я піду? В чому я піду? Скажи мені, в чому? Я хочу вдітися нормально, щоб я був виглядив. Це рубашка. Ти що чудиш чи що? Я її не вдіваю до бабушок, ти мене на випускний мені предлагаєш, щоб я пішов. Я не знаю, її дід може вдівався, з війни прийшов. Я не знаю, де вона їх брала, ті рубашки. Мені показувала, що треба вдіяти. Смотри, легенька. Ну, може, вона просто чуть здержаненька. Оль, як це здержаненька? Ти повинна мене підтримати отак, розумієш? Ні. Ну, прості колхозні штани. Отака калоша, в мене ноги отакі, отака фігня, я йти йому, нормально. Ром, з шортами. Ти їх бачила?
Ты хочешь, я их надену, тобі покажу, як я вигляжу в них? Показати. Если вы будете на природе... Ну, вроде я срався у них и выпал, Оля. Он превратился в моего третьего ребенка. О, эти нормально. Который постоянно нуждается в заботе. Давай на этих и остановимся. О, а джинсы, какие я выбрал, это вообще... Вы что, ребята? Такий типаж нормальний. Джинси мені привезла теща. Вони десь там лежали на цьому. Я як достав, як вдів. А вони шмаднячі. Думаю, мені ще футболку, аби отут з вирізом. З яким? Пола? Що пола? В тебе є Армані, каже. Армані в мене є. Теща прислала. Вона ж не знала, що мені слала. Все попало. Шле сюди, шле. Шле і шле, шле. Я витягую, а там Армані. Я як глянув. Ну я ж сексуальний, ну я ж красавчик. Понравилось? Кому? Ну не знаю, своїм однокласницям. Каже, тобі погано. Рома, таке впечатлення, що ти позавчора випустився, не 21 год назад. Фух, так було сложно, аби ви знали. Ром, одень чорну і не випендрювайся. Ти що, не розумієш це? Що я повинен піти туди, як козак? Чорна не підходна. І тобі зразу кажу, як мені... Який понімає просто в моді, понімаєш? Вона не підходить. Ось, ну вона що попало? Хух, їй все равно було, в чому я піду. Ай. Так і вбує же. Сам не можу вбутися, поможи хоч. Психуєш. Ну як? Мокасини почистити треба. Може, ти почистиш. Взяла би, чуть-чуть помила, нагладила шнурки, і я обратно мажорчик нормальний. Іду, як це чу-чу-чу-чу. І все